На Волині впіймали злодія, який пограбував одну із сільських рад. Він вдерся до приміщення уночі і прихопив з собою два системні блоки комп'ютерів, кілька моніторів і навіть комп'ютерну мишу. Злодія затримали по гарячих слідах у ломбарді сусіднього міста. Як виявилось, це 30-річний місцевий мешканець. Він пішов на злочин, бо не мав чим заплатити кредит. Готуються матеріали до суду. Попередньо оголошена підозра у скоєнні даного злочину. Злочин тяжкий, але що цікаво, те, що голова сільської ради сьогодні залучив цього громадянина, тому що суд його випустив, залучив до роботи. Він працює на кладовищі, косить траву. Незважаючи на громадські роботи, підозрюваному все одно доведеться відповісти перед законом. Йому загрожує від 3 до 6 років за ґратами.